Вітаю вас у постійній рубриці «Робимо життя». Часто до мене звертається з формулюванням «Мене не цінують», «Я не відчуваю себе потрібним», «Я все роблю для інших, а взамін не отримую нічого». Звісно, з цього випливає декілька напрямів роботи, але в даному контексті важливо дослідити, наскільки людина знає себе, своїх близьких чи дітей. Адже через незнання власних потреб і виникає більшість проблем, непорозумінь і конфліктів. Гері Чепмен у своїй книзі «П'ять мов любові» писав, що різні люди сприймають любов по-різному. І якщо ви не вмієте спілкуватися на мові любові, яку розуміє ваш партнер, скільки би ви не працювали, у ваших відносинах будуть дуже багато непорозумінь. Тому важливо дослідити, на якій мові розмовляєте ви і яку хоче почути ваш партнер чи ваша дитина. Звичайно, кожній людині притаманно всі мови любові, але є певна домінуюча. Це саме стосується і дітей. Коли ваш малюк маленький, ви не розумієте, що для нього є найважливішим, і ви спілкуєтеся, ви любите, виявляєте любов по-різному. Але з часом помічаєте, що для вашої дитини є щось одне, домінуюче і переважаюче. Отож, що це за 5 мов любові? Перша мова любові – це слова підтримки. Буває часто, що вам партнер говорить: «Я роблю все для тебе, роблю тобі подарунки, ти важливий для мене, але все, що вам потрібно почути, я тебе ціную». Отож, якщо ваша мова любові – слова підтримки, все, що вам потрібно – це слова заохочення, підбадьорення і схвалення. Друга мова любові – якісний час. Якщо ця мова любові є для вас основною, то все, що важливо для вас – це бути поряд з коханою людиною і отримувати від неї увагу. Третя мова любові – це подарунки. Любов завжди пов'язана з поняттям «давати». І якщо ваша людина, кохана чи дитина, потребує саме цієї любові, даруйте їй подарунки, тому що це буде ознакою вашої турботи, те, що ви її цінуєте і дорожите нею. Четверта мова любові – це служіння і жертовність. Людина себе поряд буде відчувати тоді коханою, коли буде розуміти, що все, що ви робите для неї, ви витрачаєте на це час, зусилля і робите все саме заради неї. І остання мова любові – це фізичні дотики. Ніжні обійми важливі для будь-кого. Але якщо вашого партнера мова любові – саме фізичний контакт, це буде справжній крик душі. Обійми, поцілунки при зустрічі чи прощання – це найважливіше, що потребує ваш партнер. Те саме і у дитини. Коли ви спостерігаєте, що дитина весь час робить вам якісь сюрпризи, подарунки, пакунки, можливо, мова любові – саме подарунки. Якщо дитина потребує, щоб ви переглядали з нею мультфільми, проводили з нею час, її мова любові – якісний час. І це все в дитини відбувається підсвідомо. Дитина точно не думає, якщо я маму торкнуся, вона буде обіймати мене. Якщо я зроблю якийсь подарунок, то точно отримую подарунок взамін. Це все несвідомо і є емоційною мотивацією дитини до того, як привернути вашу увагу і що є важливо для неї. Отож, якою є ваша мова любові? Для цього ви можете взяти аркуш паперу, написати 12 випадків, коли ви могли переконатися в любові вашого партнера. Ці випадки могли бути різні. Вони могли статися до вашого одруження чи після. Це могли бути одноразові чи багаторазові повторювані випадки. Вони могли бути значимими чи не дуже. Обміняйтеся списками і проаналізуйте, і обговоріть, що для вас є важливим. А на сам кінець бажаю, щоб ви завжди відчували себе люблячим, завжди спілкувалися на рідній мові і вміли спілкуватися на чужій.